А ми, я думаю, почнемо презентувати. Так, всім ще раз привіт. Ми раді вас вітати на вже 7-му техмітапі від QARI. І це вже другий наш техмітап, присвячений тестуванню. Напевно, з нами ще з вас ніхто не знайомий, тому кілька слів про саму компанію. Ми QARI, ми аутсорс-компанія з розробки програмного забезпечення повного циклу. Ми на ринку вже більше 20 років. Наша сфера компетенції охоплює проєктування, розробку, забезпечення якості обслуговування веб-додатків, веб-проєктів, мобільних настільних проєктів для ряду великих компаній. У нас є 2 представництва на Мальті і в США, а тут в Україні наші офіси розташовані в Києві, Вінниці, Харкові, Львові та Черкасах. Що взагалі ми хочемо від цих техмітапів? Наші головні цілі – це, перш за все, поділитися корисною інформацією про усі технології, про інструменти, про тренди на ринку IT. Все те, що ми самі активно використовуємо, хочемо поширити ці знання і вам. Ну і хочемо розвинути наше таке вже маленьке лампове ком'юніті. Таким приємним бонусом буде те, якщо ви підпишетесь на наші соцмережі, ви бачили посилання на соцмережі в листуванні з ботом. Ну, а також стосовно запису трансляції, він у вас буде завтра до середини дня буде. А тепер перейду вже, власне, до самого техмітапу. Сьогодні у нас техмітап присвячений автоматизації тестування. Маємо дуже цікаву спіч, лекція, щось життєве, що може сказати Тарас про Cypress як основний інструмент автоматизації. Власне, дуже цікаво це буде для тих, хто не дуже стикався з цим інструментом. Але і ті, хто вже працював з Cypress, можуть задавати якісь свої питання, які ви підготували, можливо, чи які у вас виникнуть впродовж виступу Тараса. Стосовно цього формату, я би запропонував, ви можете писати усі питання в чаті. Тарас буде виділить зробить якусь паузу посеред виступу і відповість на ці питання. І в кінці ми теж можемо обговорити всі питання. Тому, будь ласка, запрошую до слова Тараса, не буду відволікати. Дякую, Бодя. Давайте так, я спочатку представлюсь і вже поїдемо далі. Мене звати Тарас, я в компанії QARI працюю вже десь років 10, якщо не помиляюсь, 9-10 точно. Починав я свій шлях в IT з мануал-тестувальника, потім я попрацював десь рік-півтора як фронтенд-девелопер, працювала на React, і потім я вже останні 4-5 років працюю автоматизатором. Моя основна мова програмування – це JavaScript. Працював з такими фреймворками, як Protractor, Mabel, можливо, чули. Така цікава штука розвивається зараз. А потім трошки стикався з Playwright. Ну, от зараз мені Cypress найбільш подобається, він такий більш прикольний. Тому хотілося б поділитись інформацією саме про сам Cypress наш. От ви бачите мої контактики, якщо є бажання, додавайтесь в LinkedIn, або там будуть питання, можливо, після презентації, то пишіть мені на пошту або в LinkedIn. Буду радий вам на все відповісти, і, можливо, там навіть колись зробимо невеликий чатик, де будемо обмінюватися інфою і допомагати один одному. Бо розвиток – це найголовніше, я вважаю. Тож, поїхали. Давайте взагалі відповім, що таке Cypress. Перш за все, це просто. Це інструмент для автоматизування веб-додатків. Не мобільних, не десктопних, а саме веб. Тобто в нього є ось така особливість, він лише веб покриває, самі сайтики. Також особливістю є те, що він основна мова програмування лише JavaScript, тобто ми не можемо там використовувати Python, хоча дуже він зараз популярний став, або ж Java ту саму. Ну і прикол цієї прошки – це те, що він працює напряму в браузері. Трішки пізніше я розкажу, що я маю на увазі під цим реченням, що він працює в браузері, бо це є однією з його фішок і його особливістю саме.
Тож, давайте порівняємо сам Cypress з якимись аналогами. Я розглядаю Cypress і називаю його інструментом. Чому я не кажу на нього фреймворк? Тому що фреймворк для мене це якби така субстанція, яка збирає багато бібліотек в одному місці, і ці бібліотеки синхронно працюють однією з одною, і виходить в нас якби один інструмент. А Cypress – це трошки інше. Це вже готовий інструмент, який всередині якісь бібліотеки використовує, але тут більше унікальних штук. Тобто, якщо от ми глянемо на картинку, да, сліва у нас, нам треба було зібрати фреймворк. Це що? Нам треба якісь вибрати бібліотеку для асертів, там, наприклад, чай. Якщо ми дивимося там якісь фреймворки на JavaScript, так? Основний фреймворк, там Mocha чи Jasmine, як в протракторі використовується Jasmine завжди. Установити Selenium. Так, воно там, якщо ми зараз розглядаємо той же самий протрактор, то ми там з однієї команди ранимо, і ці всі бібліотечки завантажуються, але все ж таки десь треба ще додаткові бібліотеки буде завантажувати. Але на противагу цим всім підходам у нас є Cypress, який однією командою ми просто його встановлюємо собі на тачку, і ми out of box маємо все, що нам треба. Ну, тобто він покриває 95% всього. Там, якщо і треба щось додаткове, то ми просто можемо обійтися додатковими плагінами, про які я також далі розкажу. Тобто основний прикол в тому, що ми дуже легко можемо його розвернути, сам проект Cypress-овський, так? Ось. І порівнюючи, знову ж таки, з більшістю фреймворків, які базуються на Selenium, ми їх трохи, от давайте розглянемо, приклад, що у нас є, наприклад, сам код, написаний тест уже. Що нам для цього треба? Ми запускаємо цей код через command line, так? Він відправляє реквест якийсь на Selenium WebDriver. Цей Selenium WebDriver конектиться до якогось з браузерів. Браузер отримує цей реквест, відправляє респонс, знову все проходить через Selenium WebDriver, і знову ж таки в нашу консольку вже летить той респонс, який пройшов у цей прошарок, у цей Selenium, так? І якщо якщо ви самі все прекрасно розумієте, що це дуже впливає на сам перформанс тестів, на їх швидкість виконання, взагалі на перформанс, так? То архітектура Cypress, вона базується ось як, якщо у нас є там розробники зараз в чаті, да, то ми розуміємо, що у нас є зборщик якийсь проєктів, який збирає всі файлики нібито в один файл, відправляє його в браузер, і в браузері він запускається. І вже в нас є якийсь додаток там. От розробники Cypress пішли цим шляхом. Вони не використовують жодних оцих прошарків, там, які, дурна трата часу, як не дурна, але все ж таки це витрати часу великі, да? Cypress от працює по аналогії, як у нас якийсь зборщик, ніби зробив в один файлик, все запихнув, відправив на браузер, і все, і в браузері воно вже там щось використовується, якісь екшени, кліки і так далі. Оце такий, якщо коротко, не вдаватись там підкапотно, уявіть, що це так працює. І знову ж таки, це дуже впливає на швидкість тестів. Працюючи з Cypress, чесно кажучи, жоден фреймворк, з тих, що я використовував, вони просто відпочивають в сторонки. Інколи я навіть берусь з цією швидкістю, треба там десь якісь робити зупинки спеціально в тестах, бо швидкість дуже велика, очі навіть не встигають інколи дивитися, як це все відбувається, як це швидко все працює. І це все працює out of box, знову ж таки. Ми просто розгорнули проекти, там не треба вже ніяких налаштувань супер жорстких робити, воно вже буде працювати. Тобто з'явився елемент, одразу клікнули, ми навіть не робимо жодних там додаткових налаштувань, так? Чому я дуже раджу використовувати Cypress зараз? Я зробив як ви бачите, невеличке порівняння з його такими конкурентами найближчими. Це там, наприклад, WebDriver.io, так, Playwright, TestCafe.
І ми бачимо, от Cypress, як ви бачите на графіку, він синеньким намальований, тобто кількість скачувань з липня по квітень 23-го, ну, він завжди в топі знаходиться. Тобто там 4 мільйони, близько 4 мільйонів завантажень іде. Якщо брати його конкурентів, то там десь біля мільйону кожен. Деякі ось менше. Там Тест Кафе, той самий Nightwatch, вони трохи вже просіли, ну, давненько вже просіли, я б сказав. Зараз от в топі йдуть Playwright Cypress і WebDriver.io. І більшість клієнтів, якщо дивитись, там от зараз у нас трошки просів ринок, то більшість клієнтів, вони також чомусь обирають Cypress. Є приколи і в самому Cypress, якщо порівняти з тим самим Playwright, там десь в чомусь Playwright краще, десь Cypress краще, але це вже я б відповів би вам більш там в Direct Messages, якщо напишете десь в LinkedIn або на емейл мені, я вам розповів би, в чому різниця, бо там також ми будемо витрачати час на це, не хочеться зараз, бо зараз спілкуємося саме про Cypress. Але популярність велика, тому я зараз вважаю, що краще все-таки обирати саме Cypress в дану секунду, в даний момент. Які види тестування ми можемо покривати за допомогою Cypress? Більшість видів тестування, ті, що нам треба для, як то кажуть, стокового автоматизатора. Це що, end-to-end тестінг, API тестінг можемо робити і навіть visual тестінг. Починаючи з 10-ї версії Cypress, ну я вважаю це маркетинговим ходом більше, розробники Cypress розділили, навіть у самому проєкті всередині вони розділили компонент тестінг окремо від end-to-end тестінг. Вони зробили це нібито як фішка. Для чого вони зробили? Як ми розуміємо, компонент тестінг більшості разів використовують саме розробники веб-додатків, да? Вони більш тестують. Звісно, що і тестувальники можуть це робити, але частіше це все-таки розробники роблять. Вони, я так зрозумів, що вони хочуть просто ринок ще захопити розробників, сказати, дивіться, у нас тут є ще, от ми робимо, у нас Cypress спеціалізується на компонентному тестуванні. Ну, це таке. Вони просто розділили, якщо я там далі трошки покажу, як запускати тести, ранер, як запускається, і там буде видно ця різниця, вона от прямо очевидна. Але все-таки ми можемо робити і, повторюсь, end-to-end тестінг, стандартний сток для автоматизатора, API-тестінг, ми можемо навіть, є там плагіни додаткові, які плюс-мінус в ранері роблять, ну, аналог Postman невеличкий. Звісно, що функціонала менше, але для дебагу, ну, прикольні теж штуки, ці плагіни, і я трошки тестив його, мені дуже сподобалось, дуже приємно. Особливо, якщо у нас є на проєкті і UI-тести, і API-тести, то класно, якщо воно все створиться в одному місці, так? І Cypress з цим, в принципі, нормально буде справлятись. Там через CI-реквести ті самі ми можемо писати нормальні тести, і там не дуже важко нічого. Ну і про visual тестінг, знову ж таки, з out of box його немає, але ми можемо використовувати плагіни. Я про них, знову ж таки, трошки пізніше поговорю, розкажу про них добре. І там просто ставиться цей плагін, і дуже прикольний робиться тест. Давайте одразу розкажу про недоліки цього інструменту, бо, можливо, у нас одразу зараз декілька людей вийдуть з чату, знаєте, типу, вирішать, що це не їх. Тому давайте так пробіжимось по недоліках спочатку, а потім вже будемо розглядати його плюси. Перший недолік для мене, ну, найголовніший недолік, це те, що в Cypress ми можемо ранити тести одночасно лише в одному браузері і використовувати одну лише вкладку. Раніше я тут дописав, що ще й один домен, але в останніх версіях розробники трошки поправили. Там можна стрибати зараз по доменам, через SAI Origin там змінюється, можна вже робити, що декілька доменів юзати, але все-таки не дуже зручно, і це дуже великий мінус. Тобто, якщо от порівняти, наприклад, з тим самим Playwright,
там є змога просто взяти і відкрити два браузери одночасно, ранити тести, або в одному браузері декілька вкладок зробити, так, табочок цих, і ранити, наприклад, тести на чат навіть. Тобто ми можемо там писати якісь меседжі, і ці меседжі можна буде дивитись з двох табок одразу або з двох браузерів. То в Cypress це краще робити тільки через API. Ну, це все можливо, але трохи виглядає не дуже приємно і трохи кастильно, але все-таки це робиться через API. Потім також важливий дуже мінус його – це відсутність мобайл-тестування, яке також дуже популярне зараз, і багатьом його не вистачає, якщо ми маємо там якісь аплікейшени на наші мобілки або на планшети. Ну і звісно, що десктопні додатки також ми не можемо тестувати за допомогою Cypress. Тобто він тестує лише те, що знаходиться в самому всередині браузера. Всі там сайти, і він контролює лише браузер. Добре, отак будемо розглядати його. Знову ж таки, якщо нам є там можливість змінювати розмір самого віконця, і якщо нам треба там, наприклад, тестувати в Chrome на Android щось, то ми також можемо зробити за допомогою зміни через viewport. Також мінус, ну так, це мінус, сказав би, що не вистачає браузерів. От, наприклад, Safari також дуже популярний браузер, і Cypress, на жаль, не підтримує браузер Safari і є Internet Explorer. Хоча я сподіваюся, що його вже ніхто не буде підтримувати, то і є, але все-таки це головняк лишній. Підтримує Edge, підтримує Chrome, підтримує Firefox, ну тобто всі найпопулярніші, всі підтримуються. Але Safari немає. Дуже великий мінус для автоматизаторів, особливо ті, хто там почав практикуватись з Java, наприклад, або з Python, це те, що тести на Cypress пишуться лише на JavaScript, і ну, це також мінус. Хоча, з моєї точки зору, от якщо дивитись, там, якщо ви знаєте, там javascript.info, є такий сайт, підручник по JavaScript, так? Там вистачає лише першої частини. Їх 3 частини всього інформації по JavaScript там викладається. І вистачає, в принципі, для просто 99,9% тестів, і вистачає лише оцього першої частини знань, і все, більше не треба. Нормальна штука, в общем, я так би сказав. І п'ятий мінус це з мого боку, це те, що платний Cypress Cloud, вибачаюсь, або його раніше називали дешбордом. Це вже в нових версіях вони перейменували його на Cloud. Така штука, я трошки про неї пізніше розкажу, але звісно, що тут не може бути скрізь халява, тому треба платити за щось. І наперед заскочу, це єдина штука, за що Cypress хоче брати гроші. Але вона того варта. Трошки пізніше я про неї розкажу все. Тепер давайте про переваги. Переваги. Знову ж таки, це наявність Cypress Cloud, про який я сказав, що він платний. Буду розказувати за нього. Класна штука, особливо, якщо ви тільки розгортаєте проєкт, і ну, вещь дуже прикольна. Також це великий обсяг додаткових плагінів, тобто ми можемо розширяти можливості нашого Cypress проєкту стокового, додавати ті ж самі, як я сказав, там класну дебаг-систему для API-тестів або робити visual-тести. Там, ну, ці додатки, як знаєте, екстеншени в Chrome там знаходяться, в тапки у них, у розробників документації, там дуже легко вони ставляться на проєкт. Основний плюс Cypress, як я вже до цього казав, це оскільки ми обходимо оцей прошарок типу Selenium, з яким ми ранимо тести, то Cypress ну, дуже швидкий і стабільність тестів також більше, бо все-таки ми працюємо безпосередньо в самому браузері і все виконується там.
Плюс великий для людей, які тільки заходять в автоматизацію, наприклад, почати з Cypress – це те, що його розгорнути проект, буквально там заранити 3 команди. Можливо, якщо не помиляюсь, я покажу ще, як його розгортати дуже швидко там все. Плюс великий вбудований механізм очікувань. Тобто нам не треба робити якісь вейтери, сліпи. Тут все працює, якби вбудований механізм є, що ми навіть не будемо описувати його через async await, як в тому ж самому Playwright чи Protractor було, або через promise chaining, так? То тут воно все здається, що написано все просто лінійно, один за одним іде строка за строкою і виконуються команди одна за одною. Тобто там не треба думати про те, що це синхронний код, треба це мати на увазі, але візуально воно виглядає дуже частенько і не треба там щось чейнити, як, наприклад, через проміси. Дуже великим плюсом, за що я дуже обожнюю Cypress, є дебаг-панелька, кота, якщо ми ранимо, наприклад, локально у себе через Cypress Runner, який, знову ж таки, я покажу трошки пізніше на майбутніх слайдах наших. Панелька там просто шикарна. Якщо для дебагу, ну, я краще ще не бачив, і там навіть не треба якусь через F12 відкривати консольку розробника нашого на наших браузерах. Ну і тут уже за замовченням є автогенерація скріншотів чи відосів тестів, які пройшли. А особливо там, якщо тест падає, то автогенерація іде і відео, і скріншота нашого. Якраз за розгортання проєкту, то, що я і хотів показати, іде 3 команди буквально. Це npm init зробити просто, щоб у нас з'явився package.json наш з папочкою node modules, так? Встановити через npm, заранити команду npm install Cypress. Тут, якщо бачите, трошки злилося, але тут 2 прочерки, не 1, а 2. І 3 команда – це просто заранити npx Cypress Open, і в нас вже все, відкривається така штука. Це має назву Cypress App, вони і так називають. Тож, що ж таке Cypress App? Це такий, ніби відкривається інстанс браузера, в якому ми бачимо просто наші тести, ми можемо їх там ранити, ми їх можемо там дебажити і безпосередньо бачити то, що відбувається на нашому сайті з нашою application під тестуванням, і бачити все, що відбувається. Тобто там одразу йде онлайн дебагінг, і я покажу, якщо буде час, я сподіваюся, я швидко все зроблю, розкажу, і потім я покажу це вже вживу нам. Але майте на увазі, це просто інстанс браузера, в якому ми вже бачимо всі тести. От, наприклад, по моєму проєкту було то, що я зробив скріншот. Так, в мене є папочка Cypress End-to-End, має назву, і в ній є папочка System Test, наприклад. І от ми бачимо, що всі тести. Одним кліком на якусь із спеків, вона буде автоматично ранитись. Уже ранитись, це як частина Cypress App, ми називаємо її Cypress Runner. Cypress Runner безпосередньо знаходиться вже після запуску якогось теста. Як ми бачимо, що таке Cypress Runner взагалі? Це ось така панелька зліва, справа у нас є сайтик, який ми тестуємо безпосередньо. Ми бачимо лінку, що ми тестуємо, тобто в даному моменті ми тестуємо якийсь там localhost, це не важливо, що за сайт. Але це може бути там розетка.com чи Приватбанк, Приват24, неважливо. Тут буде просто писатись лінка самого інстансу під тестуванням, буде описуватись в якому браузері раниться. Зліва, як я сказав, це панелька для дебагу. Тут показується кожен степ, кожен клік, кожен екшен. І ми можемо ще їх розгортати і дивитись онлайн. Наприклад, тест пройшов. Ми просто наводимо на один з тестів, на будь-який, не тестів, вибачте, на екшени.
будь-які, і вони підсвічуються отут, як це відбувалось в процесі рану. Тобто воно робить такі снапшоти невеличкі на тому моменті, коли клік. Це дуже прикольно, тому що ми бачимо, наприклад, якщо тест упав, то ми можемо навести просто на той момент, який був причиною цього падіння, він буде червоним показаний, так? І справа в нас буде снапшот того моменту, того стану нашого додатку, в якому був при екшені цьому. Тобто це от за те, що я казав, це дуже класний дебаг, дуже класна така дебаг-система, дебаг-панелька, через яку легше всього дебажити самі тести, які впали там, наприклад, чи просто ви тестуєте їх як при написанні, так? Так, якщо у вас є запитання, ви можете навіть зараз голосом їх задати, щоб було зручніше. Я просто зроблю один ковточок і будемо продовжувати потім. Марина, будь ласка, можете задавати питання. Бачу, ви підняли руку. Так, перше питання, в принципі, яке я хотіла задати, зв'язано з NPM і Yarn. Тобто всі в офіційній документації Cypress по налаштуванню, запуску Cypress завжди вказується NPM. Чисто питання, напевно, використання, як з Yarn працювати і чи варто? Ви знаєте, я б відповів би, що якщо для вас критично, то з Ярном, якщо не помиляюсь, мій товариш працював і запускався через Yarn, але я не бачу великої причини там використовувати той же самий Yarn, якщо можна NPM і навпаки. Ну, тут не буде різниці, я думаю. Я, чесно, не стикався, не можу відповісти за Yarn, але все я робив через NPM, мені чуть зручніше. Але, думаю, просто треба спробувати. Ось. Добре. Окей, дякую. Дякую за запитання ваше. Так, давайте далі. У нас, як я вже сказав, у нас є запуск тестів локально через ранер, то що я показав на скріншотах, так? І, звісно, що у нас є запуск тестів через нашу CLI-ку, тобто через консольку. Звісно, що як і в будь-яких інших фреймворках, інструментах, ми запускаємо просто якусь команду, і вона запускає якийсь набір тестів. Тобто, в нашому випадку Cypress, дефолтна команда для запуску тестів, це для запуску тестів через консольку, це буде npx Cypress Run. Якщо нам треба відкрити локально ранер, той що дебаг, якби систему таку, то нам треба писати npx Cypress Run, то для рану тестів через консольку ми просто пишемо npx Cypress Run. І в нас використовуючи якісь параметри. Це вже більш така штука, які параметри використовувати, це краще вже почитати, звісно, що документацію офіційну. Але за дефолтом ми використовуємо npx Cypress Run, і всі тести, які в нас є в проєкті, вони зараняться. На перших етапах, зрозуміло, що у нас наші тести, там їх буде дуже мало, тому можна використовувати цю команду дефолта і все. Звісно, що ми потім можемо кастомізувати через npm run, додати його в package.json, ці всі команди, і ранити, як вам зручніше. Вже кастомізовані такі якісь специфічні сценарії, специфічні тести. Тобто підтримка є. Звісно, що ці ж самі команди ми будемо використовувати, коли нам треба буде ранити тести через CI/CD провайдер якийсь. Теж саме все. Ось якраз ми підійшли до Cypress Cloud, за що я дуже обожнюю сам Cypress. Це якби наш ранер, той, що я сказав, для дебагу, і Cypress Cloud. Cypress Cloud – це така штука, яку можна використовувати як репортер і, в принципі, як тест-менеджмент-систему на перших етапах. Я б так сказав, бо це зі свого досвіду. Особливо, коли у нас починається проект, то у нас тестів зазвичай дуже мало. Так, ми там напишемо за якийсь там місяць буквально тестів 20, можливо більше, можливо менше, не суть. Але головне, що у нас їх буде не дуже багато.
І створити тести, там, наприклад, можна зробити інтеграцію одразу ж з тест-трейлом, він же також, в принципі, платний. Одразу скажу, що і Cypress Cloud платний, це ж його мінус один з них. Але створити тести і дебажити їх, потім роздивлятись. Знаєте, це така штука, от за що вони гроші тільки отримують, сам Cypress команда. Ми просто бачимо всі наші рани в одному місці, тобто на сайтіку на їхньому. Розкривати там можна якісь падіння, я це покажу, я думаю, я швиденько сьогодні впораюсь і покажу це уже вживу, як воно цей процес відбувається, там дуже легко все і дуже ілюстровано розписано. Наприклад, той же самий ран з графіками і з результатами нашими. Запускається, наприклад, якщо ми захочемо запускати тести і відправляти в наш клауд, вони запускаються через таку, знову ж таки, команду npx cypress run, але параметри треба використовувати record і параметр key, який ми беремо з нашого цього клауда. Ми там, реєстрація там дуже швиденька, я покажу просто вже готовий зареєстрований аккаунт в мене є сьогодні. І покажу приклад цього Cypress Cloud. Дуже цікава штука. І на перших етапах я би радив використовувати саме Cypress Cloud. Ось якраз про цей мінус, що в нього є, це його ціна. Якщо ми бачимо, от перший план – це нульовий, там нічого платити не треба. У нас є, взагалі, давайте так я скажу, що оплата відрізняється лише за тим, скільки тестових результатів може сторити в собі на місяць цей клауд наш, один аккаунт, грубо кажучи, не аккаунт, а проект на клауді. Називають вони проектом його. Можуть аккаунти, це вже юзери, да, які в той проект входять. Тобто безкоштовний у нас іде це лише 3 юзери в проекті може бути, і лише 500 результатів на місяць сториться. Можливо, навіть на перший місяць цього, можливо, достатньо буде. Ми можемо там сторити лише ранити там 10 тестів в день і сторити ці результати в клауді, так? І потім уже замовнику відправляти просто лінку на клауд, лінку там з параметрами нашого рану останнього, щоб замовник дивився вже там результати. Там, в принципі, навіть для нетехнічної людини воно все розписано дуже прикольно. Не треба навіть репортери якісь робити. Замість репортера використовувати його навіть. Тобто, але все-таки трошки пізніше вже я б радив би саме оцей другий пакет. Це коштує він $75 на місяць, і тут уже можна підключати 10 юзерів, тобто 10 автоматизаторів буде писати, які пишуть тести. 10 тисяч ранів є, тобто, якщо порахувати, наприклад, перші 2 місяці ми там написали 100 тестів, ну, плюс-мінус, там навіть менше буде, я думаю, але все-таки, звісно, що все залежить від проєкту, але все-таки у нас будуть сторитись 10 тисяч результатів, саме от у цих, як пишеться, я думаю, ви стикалися вже з якимись фреймворками для автоматизації. Та ж сама от Jasmine, він має в собі каркас моку, яка використовує describe і it. Describe – це йде як невеличкий сют, а it – це сам тест маленький. Так, і оці іти, вони рахуються як результати. Тобто це оці тестики. Ось оце тест result – це один it. І у нас таких можна засторити 10 тисяч. Якщо більше, у нас вже ліміт перекрило, вже пригнуло, да, можемо сказати так, то ми можемо додатково попрохати Cypress Team, щоб вони нам дали за $6 і ще 1000 результатів, наприклад, засторити. Але я впевнений, якщо порахувати, там 30 днів буде ранитись по 100 тестів на день, це буде лише займати там 3000 результатів. Якщо там, знову ж таки, буде кількість тестів рости, то тоді вже можна подумати навіть про цей бізнес-план, який коштує $300 на місяць, і або можна тут вже домовлятись з ними, просто там анліміти якісь, це вже безпосередньо з підтримкою треба буде спілкуватись, що ми хочемо і так далі. Це кастомізована штука більше. Але
Я думаю, що 75 баксів на перші там 3 місяці, я думаю, що це взагалі копійки для замовника. Ось. То мінус це є. Це лише за це Cypress оплату і беруть, як я вже сказав, збирають гроші. Сам продукт дуже класний, от все в ньому, все прекрасно, якщо не брати до уваги ті мінуси, які ми бачили раніше. Про інтеграцію з CI/CD провайдерами. Всі провайдери, які існують зараз, всі популярні, вони всі мають прекрасну інтеграцію, бо ми самі прекрасно розуміємо, що для них важливо лише зробити команду правильно, чи CLI-команду для запуску тестів. В принципі, як ми розуміємо, в більшості проєктів є там якийсь уже DevOps, який контролює цей CI/CD провайдер, цей CI/CD інструмент, через який вони там запускають якісь тести, і взагалі наші тести також будуть ранитись там. Наприклад, я дивився мануал невеличкий і настраював для своїх проєктів Jenkins. Це в мене зайняло хвилин 30 максимум. Ось, то будь-який провайдер підтримується. Нам головне вирішити і сказати, грубо кажучи, нашому девопсу, що ми хочемо ранити, тобто дати команду і все. Більш нічого. Можливо, там ще щось запитає людина, але з нашої сторони це лише знати MPX, Cypress Run і параметри, і все, більш нічого. І ще, чому я так розхвалював Cloud? Тому що це така система, яка, в принципі, вона нам замінює дуже багато всяких вона замінює як репортер і як тест-менеджмент систему, ту ж саму TestRail. Бо дуже легко, тут вона працює якби out of box, тобто з коробки одразу. Цей клауд підключив і все, працюєш собі і не париш мозок. Ось. І основна ще його фішка – це те, що ми можемо паралельно ранити наші тести через просто один параметр. Якщо ми там, наприклад, дамо нашому девопсу просто команду, типа, скажи, чувак, треба мені ранити тести, але треба виділити там на Jenkins ще пару тачок, щоб вони ранили паралельно. І додай, будь ласка, до основного мого скрипта, який буде ранитись, параметр паралель. Все. І, наприклад, у нас, як ми розуміємо, паралельний ран – це що значить? У нас є набір тестів, там їх нехай 10 спочатку буде. І в нас ми отримали 3 тачки на CI/CD нашому, так? 3 CI-тачки. Ми можемо сказати, що зарані цей тест, і у нас на CI/CD будуть тачки виконувати. Перша тачка візьме перший тест, друга тачка – другий тест, третя тачка – третій тест. Яка з них перша виконає свій тест, вона бере з листа всіх інших тестів наступний тест і ране у себе. Тобто швидкість іде не поточно один за одним, як це може бути однією тачкою, або якщо ми ранимо у себе локально, так, то там ми можемо ранити тести вже на декількох тачках одразу. От паралельність. Тобто не треба якісь танці з бубном робити, воно працює все з коробки і не треба настраювати нічого. Це якщо ми говоримо про результати наших ранів в клауді. З цим флажком, з цим параметром паралель, наш клауд працює бездоганно і без всяких налаштувань. Якщо ми не будемо використовувати клауд, наприклад, візьмемо там такий якийсь TestRail, наприклад, да, той самий, то там треба, також є дуже, я дивився, прекрасна інтеграція, вона працює, чесно кажучи, сам я її не робив, але робили ми з товаришем. І також можна робити там і паралельні рани, але для цього треба трошки поналаштовувати, посидіти і зробити нормальну інтеграцію, щоб ці тести, щоб результати тестів наші летіли нормально в TestRail, це також треба на це час. Знову ж таки, як я і казав раніше, Cypress дуже простий для стартового нормального фреймворка, для нормального
інструментом для автоматизації. Якщо ми не будемо брати там Selenium IDE якийсь або Mabel, якісь рекордери, так, то ми беремо нормальний фреймворк. Це буде, я б радив би для початку обрати саме Cypress і звернути на нього увагу. Дуже все прекрасно працює з коробки. Не треба ніяких налаштувань робити екстра жорстких. Ось. Про репортери. Звісно, що не тільки там на клауді, якщо на початку там у нас ліміт є якийсь фінансовий, ми не можемо собі дозволити використовувати клауд той самий, то ми можемо безкоштовні репортери використовувати для відправки результатів нашим клієнтам, так? Багато там, знову ж таки, вони ставляться всі зі сторінки плагінів, обираються якісь з них. І можна, звісно, що і свій кастом написати, якщо є бажання, але там той же самий Allure Reporter, дуже розповсюджений, він також є. Або там той самий Mocosum. Дуже прикольні репортери, ну, я не знаю, що там більше треба. Якщо треба, звісно, що можна кастомізувати і зробити якийсь свій репортер, то якби вже на свій розсуд треба дивитися. Але все ж таки, знову ж таки скажу, що сам клауд нам заміняє цей репортер. Якщо брати в розрізі того, що у нас тест-трейл, на мою думку, наприклад, якщо заміна просто репортера і тест-менеджмент системи, вона краще лише за те, що ми там можемо в тест-трейлі описувати ці степи, розписати гарно, то в клауді це така дуже упрощена версія того тест-трейла, але класна система з точки зору того, що вона працює з коробки. Навіть ось. І ось ми дійшли до того, що у нас є Cypress додатки, їх дуже багато, я напевно зараз навіть відкрию цю сторінку, я вам просто хочу показати, скільки цих плагінів є, і всі вони, от якщо дивитись, ну тут десь соточка точно набереться, я думаю. Просто цікавий факт того, що я заходив на цю сторінку десь півроку тому, ще влітку, уже майже рік виходить, і тут було цих плагінів, ну, рази в 2 менше. Зараз ми, ну, якщо подивимось, тут і для Visual Testing, от бачите, різні є плагіни, які на свій розсуд просто поклацати буде уже плюсом, і ви вже оберете якийсь із них, їх просто тут, якщо подивитися, 15 штук чи скільки, 12. Так само ось багато репортерів є, встановлювати, або ж якісь там плагіни для емейлінга, щоб нам не робити ці додаткові якісь жорсткі бібліотеки ставити і мучитись. Це також головна біль буває у людей. То все є тут. Якщо ми подивимося по плагінам, тут, от бачите, є такі бейджики, типу теги community, наприклад, є ось verified, так, experimental або official. Official – це ті, якщо, ну, тут виходить з нас більше, це те, що самі розробники Cypress зробили. Там ком'юніті – це такі більш неперевірені ще плагіни, які зробила ком'юніті, вони працюють, але вони не протестовані командою самого Cypress. Ось якраз Verified, ви бачите, це теж той самий плагін з ком'юніті, хтось написав із людей, але вони собі його протестували, прийняли і сказали, що класно, все працює нібито. Ось, це така штука, ці плагіни. Тобто я дуже раджу сюди заглядати, і особливо, якщо вам щось треба там трохи докрутити, то я впевнений, що серед плагінів ви точно знайдете собі щось підходяще. Ось так, давайте назад повертатись. У нас, в принципі, з такої важливої інформації по презентації все, але я хотів би вам показати роботу Cypress, от уже на живому прикладі. Дивіться, от зробивши ті, якщо ви пам'ятаєте, у нас є 3 команди, які ми запускаємо одна за одною, у нас, в принципі, виходить така система, ось такий ось project. Це я відкрив в VS Code у себе його,
У нас буде одразу ж написаних там декілька тестів на тестовій системі на їхній, на сайперсовській, яку вони самі запропонували. І в нас буде вже, в принципі, там, звісно, що утворений Cypress config файлик, де ми тут робимо різні налаштування. Це вже більше технічна частина, але я хочу просто вам показати, який саме яку має структуру сам проект. Ось це, в принципі, у вас вже буде out of box. В принципі, чесно кажучи, тут щось видумувати іншого, ну, нічого й не треба. Лише додати папку там, наприклад, якщо ми хочемо методологію використовувати таку, як PageObject модель, да, для написання тестів, або там якісь BDD, там уже можна якісь додаткові зробити теки, такі папочки, і там зберігати наші PageObject і таке інше. Але ось основна структура буде це от end-to-end, це вже папочка з нашими тестами, які UI-ні тести, які end-to-end тести ми пишемо. Також, якщо в нас будуть компонент-тестинг, буде ще з'явиться така папочка component написана буде. Але так як у мене лише тести для UI-ки наші основні, то, в принципі, давайте зараз відкриємо ту панельку, що я вам розказував, цей Cypress App. У нас писати просто команду npx cypress open, і дивіться, що відбувається. У нас відкрилось, ось бачите, таке віконце. Це, по суті, своєї запустився сам Cypress. Тут ми обираємо, як я вам казав, цей маркетинговий ход з компонент-тестінг, то, що зробили наші друзі з Cypress команди. Вони розділили це, якби, це два різних типу тестів. Якщо на то пішло, то давайте вже ділити там і на visual тестінг, і ще на якийсь тестінг. Але вони обрали це як типу замануха для розробників саме, що от дивіться, ми для вас виділили таку окрему навіть візуальну частину, через яку ви можете запускати тести. Але все одно це вони так само пишуться і так само там розширення мають файли, то й через .site.js. Наприклад, там login .site.js. І хочу звернути вашу увагу, що раніше, можливо, ви бачили якийсь старий код на Cypress написаний тестів, там було розширення назва тесту, наприклад, login, так, точка, потім іде spec.js, як в більшості фреймворків, там, як в Playwright, в тому самому spec.js, або в Protractor spec.js також використовувалося. І тут раніше було spec.js. Але вони знову такий ребрендінг невеличкий зробили і називають тепер site.js треба писати. Це дуже важливо. Давайте обираємо end-to-end тестінг. Так, як ви бачили, в мене є отут їх 4 спеки, так? 4 файла. Обираємо end-to-end тестінг, обираємо будь-який з наших встановлених уже браузерів. Давайте оберемо Chrome краще, найпопулярніший. І дивіться, що в мене відбувається. У мене відкрився ще один інстанс мого браузера Chrome. У мене і так Chrome 1 запущений, ось відкрився новий браузер. Це те, що я казав, що вони відправили, грубо кажучи, зібраний мій проджект в браузер просто запихнули. І ось ми бачимо ті ж самі 4 тести, так, що в мене були в папочці. Давайте заранимо якийсь з тестів і подивимось, вибачте, я зараз закрию, в мене трошки тут... Неполадочка. Зараз запустимо ще раз. Це у мене щось з тачкою. Наприклад, от перший тест у нас є. Я його просто відкриваю і дивіться, що відбувається. Справа, оце, в принципі, тест пройшов. Ви, напевно, навіть нічого не зрозуміли, що відбулося, але тест пробігся вже. Запустилась тест-спека, запустився інстанс нашого тестового додатку. Це Example Cypress.io. Ці тести я не писав, вони були при розгортанні проєкту. Я їх залишив просто для того, щоб вам показати це. Ось у нас з правої частини є браузер, в якому ми запускаємо. З лівої частини, якщо ми розгорнемо наші іти, якщо ви бачите, ось це у нас, давайте так, я покажу, у нас є 2 іта в одній спеці.
По проекту нашому, якщо я відкрию одразу ж знову ж таки ідеєшку, цей еліасінг має назву. Дивіться, в нас є контекст, так, це наш describe, тобто обгортка над нашими тестами, це як suite, грубо кажучи. І в нас от є два іта. Перший ит і другий ит. As alias, a road for later use. В нашому випадку тут також саме. От є перший ит і другий ит. В першому іту, що у нас відбувається? Я сподіваюся, вам нормально видно зараз. Це про те, що який дебаг тут відбувається. От бачите, тут кожен find елемент, він з правої сторони він одразу підсвічується. Тобто, що ми клікали, на що ми наводили, на що ми брали остаточно, на що ми от клік вийшов. Ми от через get знайшли там якийсь елемент спочатку, прив'язались, в ньому знайшли ще всередині дочерній елемент, так? Потім обрали перший з них і так далі, так далі, так далі. В ітогі ми клікнули на нього і зробили якийсь assertion. Типу там колір змінився чи ще щось, неважливо. Сам факт, що ми за допомогою цієї штуки ми просто дивимося, що відбувалось, наприклад, в самому тесті. І це дуже, на мою думку, суб'єктивно, це дуже класно. Це я такого ще не бачив в жодному з фреймворків, чесно кажучи. Ну і другий тест це те ж саме. Оце, як я казав, це називається Cypress Runner. Якщо оця частина саме. Якщо брати трошки на рівень назад, повернемось в список тестів, це просто наш, вибачте, оця частина, це має назву Cypress App просто. Зараз оце Runner. І дивіться, що ще в нас є. У нас в цьому ж Cypress Runner ми бачимо, є вкладочка така під назвою Runs. Якщо ми на неї клікнемо, ми перейдемо вже зараз на клауд наш. Ви бачите, що зараз ми поточно відкриті у нашому новоствореному інстансі браузера, але якщо ми клікнемо, я перескакую назад в основний свій браузер. Ось я перескочив в той браузер в Google Chrome, де в мене презентація безпосередньо запущена, так, і де в мене вкладка з плагінами відкрита. І отже тут ми бачимо наші рани. Давайте перейдемо назад. Ось ми клікаємо, наприклад, на Latest Runs. Сьогодні я запускав ті 4 теста за допомогою команди ось цієї. Закриваю наш ранер, бо він мені вже не треба, так? Дивіться, у мене є підключений для цього проєкту, який я створив собі на клауді. Там можна взяти ключ. Там дуже легко, це зараз я не буду показувати. Там безпосередньо, якщо ти тільки зайдеш в сам проєкт, воно вже тобі скаже, що ось дивіться, тут є такий ключик, і тут є такий ще додатковий параметр, який треба додати в основний проєкт до себе. Ключ у мене вийшов з цього проєкту, ось такий довгий. А параметр я додав в config-файлік, параметр цей Project ID, він має назву dphxge. Якщо ми подивимось тут, то ми бачимо цей параметр ось в командній, в браузерному рядку, так? За допомогою цієї команди ми можемо, в принципі, і зараз заранити це без проблем. Давайте так і зробимо. Ми просто почекаємо, подивимось, що в консольці відбувається зараз. Ось дивіться, пішов перший тест, aliasing має назву. Тут написана інформація, на якої версії Cypress запускається, в якому браузері. По дефолту там Electron стоїть. На жаль, бо я його просто не налаштовував нічого. Це такий тестовий більше проєкт у мене. Скільки спеків буде запускатися, скільки тестів буде запускатися і таке інше, тобто параметри. Ми бачимо, грубо кажучи, просто як тести мої проходять, еліасінг пройшов, у нього 2 тести були, як ми бачили до цього, я відкривав уже його. Потім у мене є тест, який, тобто не тест, а спека, в якій є декілька тестів, і я навмисно зробив помилку там, щоб побачити на клауді, як воно буде відмальовуватись, щоб порівняти, так? І в мене ще є ось зараз коннектор ще робиться, оцей ось третій спек наш, проходить тести всі.
І останнім буде cookies. Вони пройдуть без помилок, бо це такі легкі тести, і я не робив там помилки якихось навмисних. Зараз ми дочекаємось, поки наші тести, якщо, наприклад, навіть зараз ми можемо оновити наш клауд, і вони всі летять, ось бачите, такий ось ранінг пишеться, що типа у нас йдуть зараз тести і відправляються сюди один за одним, один за одним, один за одним. Тобто все воно відбувається на літу, так би мовити, да? Ось. Все, наш ран закінчився. Ми бачимо, у нас є 4 спеки, одна впала, друга, бо в ній там був один тест з помилкою. Давайте відкриємо клауд наш. Так, давайте його цей ран останній і відкриємо. Не дивіться на те, що no commit message available. Це вже буде, якщо ми git підключимо, то у нас тут останній коміт буде висвічуватись назвою. Тобто це зроблено для того, щоб ми розуміли, що ми пушили. Наприклад, якийсь новий тест і таке інше. Ми заранили всі тести, і останній коміт буде показуватись тут. Ось оце останній ран, мій третій за сьогодні. Він був 2 хвилини тому. І дивіться, в мене є тут, я зараз, наприклад, так зроблю, бо трошки заважає мені, вибачаюсь. У нас є 4 спеки, як я вже казав. Ми бачимо тут, в принципі, для того, щоб скинути нашому замовнику репорт, я думаю, просто вистачить взяти лінку і відправити йому. Якщо він є в цьому проєкті, його аккаунт, він просто відкриває і дивиться. Так, 4 спеки є, одна впала. Відкриває її, що тут впало? Дивимось. Assertions спека, в ній другий тест упав. Має назву таку якусь, наприклад, так? Відкриває його, з правої сторони видно, що впало, яка саме лінія впала, яка строка впала, який рядочок завалився. Да, у нас одразу у нас є скріншот створився, на якому моменті воно впало, який стан мала система наша на момент падіння. Потім у нас також є відосик, на якому видно, що тут завалилося, якщо ми запустимо. І це ж ви ж бачите, як воно все створилось без наших ніяких зусиль. Тобто команда Cypress попрацювала, що нам не треба це все додавати. Я розумію, що ми всі робимо це на других фреймворках, якісь там артефакти типу відео чи скріншоти створюємо, бібліотеки якісь скачуємо, завантажимо собі, да, підключаємо. Але тут все воно out of box, і я вважаю, що це дуже приємний для початку, дуже приємний інструмент, от сам Cypress. Тут ми далі можемо бачити, ось знову ж таки артефакти створені, можна їх скачувати, потім якийсь перформанс, там за скільки секунд він впав, флекі рейт, там наскільки він стабільний, скільки він разів до цього впав, скільки раз він нормально проходив. Якщо зробити ще інтеграцію з Jira, тут можна одразу запушити наше падіння з цим навіть скріншотом, з цими артефактами, одразу ж в Jira і тікет створити для наших розробників, щоб вони подивились його. Тобто, система дуже прикольна. Я вважаю, що кращого не треба. Вона як і репортинг, і лише не вистачає просто, знаєте, написаних таких от вручну. Мені б хотілося, щоб була можливість у ці 4 тести, які в нас є, щоб я мог додати тут просто степи, написав там, наприклад, з мануальщиків, так, які роблять тести, мануальні тести. Тобто я взяв, кинув сюди степи, і щоб вони були розписані ще, не тільки кодом. Але ось єдиний оце мінус, що мені не дуже подобається в клауді. Тут покласти, тут все просто, і аналітику можна зробити, скільки падінь там було за місяць і таке інше. Але ось, що я ще хочу вам показати, це те, що майте на увазі, у нас, якщо ви бачите, у нас було 26 тестів всього, 26 ітів всередині кожної спеки. Тобто у нас 4 спеки, в одній було там 2, наприклад, іта, у іншій 8, як ми бачили, там іще десь, іще десь, іще десь. В сумі їх 26. Я би запропонував вам на майбутнє мати на увазі це і робити на окремий спек файл,
один it лише залишати. Для чого це робити? Таким чином нам краще буде контролювати запуски наші. Ми знаємо, що в нас є там 100 спек файлів, і в кожній спеці є лише по одному іту. Тобто, якщо ми будемо ранити наші тести, всі ці 100 спеків ми заранили, якщо брати просто 100 тестів, 100 ітів наших. І одразу ж ми будемо розуміти, що ми використали на цей місячний план, використали 100 тестів, цих 100 результатів, да, які вони там казали. Якщо пам'ятаєте, там було, що у них різниця у планах оплати – це саме кількість засторених цих результатів тестів, так? Ось, це маєте на увазі, що на майбутнє краще розділяти, щоб у нас не було декілька ітів в одному спек-файлі. Їх краще просто буде контролювати, ну, для клауда, як мінімум. Ось. Так, я думаю, в принципі, все, що я хотів, таке основне, я вам показав. Якщо у вас є запитання, любі друзі, я дуже хотів би їх послухати і, можливо, відповісти на них правильно, а можливо, неправильно. Це вже як вийде. Так, дякую, Тарас. Перше, відкрий, будь ласка, презентацію. Так, Так, і там да. питання, там коментар від Андрія був стосовно цін. Можливо, ти там даси відповідь, там інші дещо ціни. Так. Привіт. Там, Ага. там, власне, не запитання, просто уточнення треба так, точно. виконувати. Тому не тільки ціни, і кількість цих самих ітів зараз зовсім інакша. Вони оновили, так? Да? В платних планах. Прошу? Я бачу, оновилось трохи. Ага, Да, я да, вибачаюсь, значно, я так, сьогодні не можна перевіряв його. Дякую велике, да, за це уточнення. Єдине, що не чекнув, це план цей. Добре, дуже дякую за те, що підкоригували. І якщо можна Там одразу, якщо можна одразу запитання. Що стосовно самого Cypress і браузер екстеншенів? Наскільки воно в природі працює, і, наприклад, той MetaMask досить складний екстеншн. Чи була практика така використання, як вирішувалося? Я із таких важливих планів, що я використовував, мені треба було, це то, що я нахвалював, плагін має назву плагін з API тестінгом, той, що він розширює, тобто саму дебаг-панельку цього, і там дуже зручно одразу тестувати ці API-запити. І Visual Testing я також пробував. В принципі, інші плагіни такі мені не треба було, бо я все писав сам, той же самий drag and drop, якщо треба. Там буває, що трохи не підходить той метод, який надає сам Cypress, він не підходить. Там треба писати вже або свій власний, або використовувати якийсь з плагінів. То за оцей, що ви запитали, якщо чесно, я не стикався з ним. Привіт. Якщо можна на ти, якщо це нікого не... Все, я тільки за, просто думаю, щоб нікого не образити. Ні, Тарасе, питання було, власне, трошки про інакше. От якщо нам потрібно тестити якусь вебову АУ, яка потребує екстеншенів. Ну, от, наприклад, мій проект зараз пов'язаний з крипто. Працюємо з MetaMask, з волетами. От що з цим, як воно з цим працює? Я би радив, тут дуже буде кастильна штука в Cypress, це мінус через те, що він буде, можливо, там, якщо я правильно розумію, це ці екстеншени будуть використовувати якісь інші домени, можливо, і з цим будуть проблеми. Тому для цього я би радив підібрати краще той же самий Playwright.
він трохи важче налаштовується, але він з цим буде справлятись набагато краще. І як я вже казав, приклад з тим же самим відкрити декілька тих навіть вікон браузера можна і тестувати той же самий чат. З екстеншенами можуть виникати проблеми. У нас був екстеншн по Aspері, якщо ви, можливо, стикались там на завантаження файлів з сайту нашого. І там дуже важко. Ми його так і не обійшли, якщо чесно. І ми навіть писали в саппорт, і вони сказали, що вибачаємося, але наразі це практично неможливо зробити. То якщо проект дуже серйозний, я би радив роздивитись краще Playwright вам. Окей, дякую. Там Володя написав лінку. Ну да, документація є, і ми про неї знаємо. А от коли доходить до практичних реалізацій, то тут стикаємося з проблемами. Да. Я так Окей, само. дякую, дякую. Дякую вам. Дякую тобі. Вибачаюся. Марина, будь ласка, ви там руку піднімали? Так, питання з приводу фейкових даних, можливо, рандомних, які використовуються часто для тестування. Є якийсь аналог Faker.js, чи використовують в основному тільки Faker.js для генерації рандомних даних? Та я думаю, не паритись, краще його юзати та і все. Чому ні? Просто Cypress дуже класний для того, щоб, знаєте, я його нахвалюю лише за те, що і він мені дуже подобається, за його легкість, за його швидкість, і за його він не гнучкий. Чесно скажу, він дуже не гнучкий. Тобто, він гнучкий за рахунок цих плагінів, які є. Але з фейкером, якщо він працює, то його і використовують краще. Фейкові дані ми навіть і не робили. Ми ці стрінги самі будували, якщо нам треба було. Ага, Просто дякую. за рахунок JS. За рахунок просто JS і все. Якщо я зрозумів правильно питання. Так. Ще одненьке питання з приводу насправді дуже простого кейсу, але зі сторони перевірки і API це доволі тяжкий кейс. Як в Cypress пишеться код або логіка створюється з приводу обходу або перехвату коду, який приходить з бекенду, наприклад, на підтвердження аккаунта? Тобто, коли ми використовуємо якісь дані з мейлбоксу, налаштовуємо на localhost, наприклад, з нашого API мейлбоксу request, чи це реально перехватити, і як це прописується в Cypress? Плюс-мінус по структурі. У нас по структурі там лише, я думаю, вже стикались, це через CI request іде. У нас ми перехоплювали такі дані, через CI request ми робили еліаси, і є, зараз згадаю, CI, є метод. Якщо можна, давайте спишемось, просто ви додайте мене в LinkedIn, наприклад. Intercept, я забув, дякую велике, оце його не мог згадати. Через Intercept є очікування якогось запиту і реквест від нього. Тобто, якщо ми прописали Intercept спочатку там нашого тесту, так, він буде очікувати саме той реквест, який нам потрібен. І через еліаси, отримавши цей респонс від того реквесту, ми заганяємо його в еліас, і десь уже в кінці тесту, наприклад, нам треба вже той assertion зробити чи ще щось. Ми можемо той еліас вже використовувати протягом тесту, але вже трошки далі. Через цей інтерсепт ми перехвачуємо ці API-реквести. Дякую допомогли, щось вилетіло з голови у мене. Дякую за відповіді. Дякую вам всім. У мене є ще питання. Як ти менеджиш скоупи? Тобто, якщо тобі потрібно заранити, наприклад, деякі тести тільки для якоїсь фічі, чи з якимось пріоритетом, чи з якимось там, як ти менеджиш це? Хороше питання. Out of box, якщо я не помиляюсь, такої можливості немає. Є там теги, типу
it skip, it only і таке інше. Але це такі базові більше для дебагу. Є плагіни, які додають нам ці теги. Тобто, ну це якщо не робити якихось костелей. Є декілька плагінів, які ми використовуємо в наших проєктах. Назву там якось має один з них grep і ще якийсь. Тег grep або щось таке, якщо не помиляюсь. Я, може, зараз його знайду навіть. І там просто додається в назву самого іта, додається там або об'єкт, текст з ключом текст через двоєточие, назва тега цього, або там масив, теж який плагін ви використовуєте. У мене на 2 проєктах було, ми різні трохи використовували, але я не пам'ятаю, це вже, воно ж один раз налаштовується і все. Але через плагіни треба пошукати краще. Добре? Дякую. Дякую. Будь ласка, Карина. Да, привет, спасибо большое за презентацию. Было очень интересно. У меня такой вопрос. У нас на проекте сейчас есть несколько частей проекта, одна из которых воронка, подпродукт и основной продукт. И вот юзер у нас создается на первой части воронки, и потом у нас просто передаются данные токен юзера и логинится дальше. И у нас сейчас есть проблема с тем, что мы, ну, просто при переходе по линкам, там разные домены, мы не можем логинить автоматически юзера. Сталкивались ли вы с такой проблемой? Это проблема, которая вот это решается, они ее решили через CI Origin. Смена, находясь в самом тесте, мы можем вызывать CI Origin. Таким методом мы меняем наши линки, грубо говоря. Но зависимость, с таким кейсом именно я не сталкивался. У меня был тест на переход на другой домен, и там надо какие-то данные тоже взять. То есть даже UI тот самый тест, оно работало. Вот с таким, это прикольный кейс, мне бы хотелось даже с ним столкнуться, поработать. Но то, что request какой-то не доходит, я не знаю даже почему. Должно через CI Origin есть там метод такой. Спасибо. Была идея Вот у через него токи как-то определенно. сетить этот токен в разные домены. В общем, ну, как-то... Костыльно, да, чересчур. Но вот посмотрите CI Origin, я бы сразу туда полез. Там, будучи в самом тесте, можно менять уже сами домены. Да, спасибо огромное. Еще хотела такой более организационный, наверное, менеджерский вопрос. Занимаются ли у вас разработчики написанием автотестов, end-to-end тестов? Ну, была такая практика, в принципе, но это, честно сказать, очень большой винегрет получается, потому что люди заняты, в принципе, другой задачей, и они должны заниматься своей задачей, а не лезть и пытаться написать тот тест по примерам. Получается большой сумбур, и они только мешают. Но это с моей стороны, не буду осуждать. Возможно, есть классные еще и автоматизаторы, помимо программиста, разработчика самого, я имею в виду. Но была такая практика, и она не сработала. А если, например, у вас падают тесты по причине того, что разработчик внес какие-то изменения, он фиксит этот тест или... Должен... У нас на проектах, извиняюсь, что перебил, у нас на проектах нету такого, вот, например, человек написал тест, это тест только его, и никто не будет туда лезть. Такого нету. У нас все пытаются обычно быть в теме, и даже какая-то там новый тест написанный, не имеет значения, кто его писал. Его должен пофиксить тот, у которого есть задача на фикс этого теста, и все. Таким способом нету, знаете, такого вот, ну, такой проблемы, когда один человек написал там 5 тестов классно, а другой человек 3 теста плохо, и они начали там быть нестабильными, и получается у одного работа есть, а другой сидит, курит сигарету. Такого не должно быть. Поэтому фиксить должны все, кто может. А я правильно поняла, у вас запускаются тесты при деплое, например, и они блокируют этот деплой или пропускают?
У нас запускаются тесты, мы их раним вообще отдельно. У нас нету зависимости между деплоем и тестами. Мы их раним просто по времени, когда нам надо. Просто получается, где-то у нас команда обычно, часть команды в Америке, часть команды в Украине, и в основном все автоматизаторы в Украине, и мы раним их просто в нашу ночь, когда у нас ночь, чтобы на утро уже были результаты какие-то и все. То есть через Jenkins идет джоба, ранится на определенное время только и все. Мгм. Поняла. Спасибо большое. Пожалуйста, да, спасибо. Андрій, будь Ще ласка, там Андрій. так. Да, ще одне питання. Маріна, не дуже нормальна практика, коли end-to-end тести блочать деплой, тим більше, що для end-to-end тестів, власне, сам деплой повинен бути вже завершений, розгорнутий проект. І дякую, Володі, за питання. Це про це входить зараз в мій ліст моїх консернів стосовно Сайпроса. Власне, запитання. Я щось не дуже вловив, звичайно, треба почитати, але якщо я не підписуюся, купую Cloud Dashboard і Enterprise проект, і багато результатів, багато ранів, N1000 тестів, яке рішення в цьому випадку, де результати я бачу? Якщо можна в словах. В двох словах, будь-де, де ви сторите на інших фреймворках ці тести. Наприклад, використовувати TestRail можна. У нас інтеграція є там, якщо не помиляюсь, чи в самому TestRail в доках є в документації, чи в Cypress. Інтеграція ця розписана, вона трошки може там виявитись запитаннями, але ми її настраювали, і в принципі там нічого такого серйозного немає. Тут проблема в тому, що вже налаштувань більше. Якщо, як я сказав, простота, цей плюс Cypress, це його дуже спрощена версія інших фреймворків. Вони всі, тут не треба багато налаштовувати. Але якщо треба зекономити, або, наприклад, не подобається той клауд, це, звісно, що нормальна ситуація, то краще просто використовувати той же самий TestRail, зручний для всіх і відомий всім, і там створити наші результати. Інтеграція нормальна там. Окей, тобто з точки зору Cypress є або природне рішення Cloud, або кастомне рішення, все, що завгодно, все, що зможете підключити. Є безкоштовний да. Sorry Cypress. Є безкоштовний Sorry Cypress, це Docker Compose, в якому там все сториться. Він більш такий простий, ніж Cypress Dashboard, Cypress Cloud. І є ще клауд-інтеграція цього Sorry Cypress, називається Currents.dev. За менші гроші теж ти отримуєш. О, класно. Треба почитати. А то ми за такі бабки, бачите, отримуємо Це цікаво. дуже багато бабок витрачається за той клауд. Добре, дякую. Але він прикольний. Дякую. Так, я розумію, що питань нема. Даємо останні 30 секунд на запитання, якщо у вас ще залишається. А поки хочу вам подякувати, посилання від Володимира. А хочу поки вам подякувати за те, що долучилися до нашого техметапу. Хочу подякувати кожному, хто задав запитання. Хочу подякувати Тарасу за таку презентацію, лекцію, можна і так назвати. Так, я розумію, питань нема. Тоді будемо прощатися. Це були дуже продуктивні 100 хвилин. Ми дещо навіть, певно, перевищили наш такий запланований ліміт. Але це все на користь. Ще раз вам всім дякую. Гарного вечора і до побачення. Ваші презентації всі будуть у вас на пошті. Той, хто придбав квиток на техметап, презентація буде у вас по пошті, за якою ви реєструвалися, я думаю, десь до 11:14 п'ятниці. Ще раз дякую, всім гарного вечора і спокійного. Дуже дякую. Дякую всім. До побачення. Все, гарного дня всім. Вечора, можливо, ранку. До побачення. Пока всім. Дякую, гарного вечора.